Очільники України і Німеччини підписують безпекову угоду, так розпочинають триденну Мюнхенську конференцію. Документ важливий, бо забезпечить механізм екстреного реагування впродовж доби та надання нашій державі додаткової невідкладної допомоги у випадку майбутньої агресії. Діятиме протягом 10 років з моменту підписання. Тим часом глави НАТО і Єврокомісії розпочали трансатлантичний форум КСУ. Більша європейська безпекова площадка, і ми говоримо також про посилення ролі Європи в самообороні, в обороні України, нарощуванні оборонно-промислового співробітництва, але так само готуємося до Вашингтонського саміту НАТО і маємо на полях Мюнхенської безпекової конференції більше 8 дискусій на різних рівнях. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, промислову базу Альянсу потрібно розширити, щоб наростити поставки зброї та боєприпасів до України і поповнити власні запаси. Закликав США нарешті схвалити нам фінансову допомогу, бо Росія – це спільний ворог. Україна продовжує боротьбу за свою незалежність та свободу. Насамперед, завдяки мужності українців. Вони отримали значну економічну та військову підтримку від Європи та Північної Америки. Я радий, що Європейська Рада схвалила потужний пакет підтримки для України. І очікую, що і США підуть тим же шляхом. Це життєво важливо. Путін має усвідомити, що не отримує бажаного. Наступного місяця Європейська комісія у співпраці із НАТО створить стратегію для посилення оборонної промисловості країн ЄС. Президентка Урсула фон дер Ляєн каже, це пов'язано із російською агресією. Зазначає, вкладати гроші в захисні спроможності треба як в Україні, так і в державах-членах Союзу. Ми маємо багато інвестувати в підтримку України. І я дуже рада, що тепер у нас є іще один пакет допомоги на 50 мільярдів євро для підтримки України. Водночас ми повинні реально дивитися правді у вічі. Мусимо зміцнити оборонну спроможність усієї Європи. Дарія Курнос, новини, 33 канал.